Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Сили протиповітряної оборони збили над Миколаївщиною ударний дрон. Армія Російської Федерації завдала ударів по 3 громадах області. Безкоштовно лікують зуби захисникам. Працівники стоматологічної клініки Миколаєва як волонтери їздять на схід України. Історії справжніх. У Миколаєві презентували книги про народних героїв України, бійців російсько-української війни, волонтерів, медиків, журналістів. Уночі сили протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили один БПЛА типу «Шахет» 131-136. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Російські війська 8 лютого тричі завдали ударів попередньо безпілотником «Ланцет» та FPV-дронами по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Внаслідок одного з ударів пошкоджено автомобіль швидкої медичної допомоги. Поранення отримала лікарка. Станом на 9 лютого її стан стабільний, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також ввечері 8 лютого росіяни двічі обстрілювали з артилерії акваторію Очаківської громади. Люди не травмувались, йдеться у повідомленні. У Баштанському районі у ніч на 9 лютого армія Російської Федерації атакувала ударними безпілотниками село Олександрівка Горохівської громади. Внаслідок удару на фермерському господарстві виникла пожежа, пошкоджені 3 вантажівки та склади. Пожежу загасили рятувальники. Травмованих та загиблих немає, повідомили у військовій адміністрації. Військовослужбовець однієї з бригад морської піхоти Олександр записався на прийом до стоматолога в Миколаївську клініку. Каже, послуги отримав безкоштовно. На жаль, було видалення зуба, але тут є і протезування, і можуть робити общу діагностику щелепи. Ну, я на даний момент перший, тому що до цього не було часу трішки. А ось для військовослужбовиці Яніни знайомство з клінікою відбулось в жовтні 2022-го, після того, як відчула зубний біль під час виконання бойових завдань в Давидовому Броді. Мені хтось із наших, можливо, даже з волонтерів, порекомендував цю клініку. І я зізвонилася, записалася, а мене прийняли, зробили рентген, полікували, те, що треба було, видалили, те, що треба було, пролікували максимально в один день. За 2023 рік прийняли до 5000 військових, розповідає головна лікарка закладу Олена Дробот. Безкоштовні послуги хірургічні, терапевтична стоматологія та ортопедична стоматологія, ортодонтія проходить зі знижками для військових. Як з'явилася ідея? Та ніяк, не як у всіх українців зараз. Особисто я втратила свій будинок 7 березня 2022 року. Для мене це було, напевно, як і для всіх українців, такою дуже великою трагедією і особистим поштовхом для того, що треба щось робити, напевно. В штаті працівників і стоматолог Віктор Пільник, який разом з іншою бригадою лікарів з Миколаєва та Дніпра за підтримки міжнародної організації ТАПС їздили на схід України безкоштовно лікувати українських військових. Там на фронті ми робимо плани лікування, тобто є у нас командир нашого медичного підрозділу, так сказати, от. І він розподіляє, тобто... Хто що робить, хлопці просто не могли повірити, що у цих умовах, де ми майже близько до нуля, ми можемо робити такі процедури. Каже, побував уже в 2 волонтерських місіях, кожна з яких тривала по 3 дні. Згадує, часто працювати доводилось під обстрілами. Рука не дрогнула. От. Під час оцих випадків, тому що потрібно, щоб був серйозний контроль над ситуацією, холодна голова і розуміння, навіщо ти тут. Планує й надалі допомагати військовим, як в Миколаївській клініці, так і на фронті. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаїв. У Миколаєві в обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація книг Віолети Кіртоки «Народні герої України. Історії справжніх», у яких вміщені 45 історій про військових, волонтерів, медиків, журналістів та громадських діячів про війну, яка розпочалася у 2014 році.
Вже нагороджували народних героїв декілька років, з 15-го року починаючи. Вже було їх, мабуть, декілька сотень. І час від часу, навіть як журналіст, я чула, там називаючи чиєсь ім'я, а за що ця людина отримала нагороду. Ну і кожного разу пояснювати це було довго або не було часу на це. І от власне ця ідея і виникла із цих запитань. Під час презентації авторка вручила книгу дружині загиблого військовослужбовця Юлії Бедзай. Вона розповідає, влітку Віолета приїжджала до неї, щоб вичитати та внести корективи у текст. Тут інтерв'ю його про події 2014 року, коли він був командиром 10-ї морської авіаційної бригади, яка розташована була в Новофедерці біля міста Сакі в Автономній Республіці Крим. І описується момент виводу техніки авіаційної з вже захопленого аеродрому. Максим Грищук – військовослужбовець, портрет якого також зображений у книзі. Події згадані у розповіді «Оборона Донецького аеропорту», де він брав участь. Завжди складно переказувати те, що ти вже пережив, особливо, коли там йдуть якісь втрати або якісь там такі болючі, драматичні моменти, коли ти розумієш, що можна було інакше зробити, але було саме так. І це морально трошки важко. Людям цікаві такі історії. Це підстава цієї книжки, вона ще не завершена, ця вся історія, розумієте, тому що війна триває. Я вважаю, що тут має бути набагато більше людей, які мають абсолютно героїчні історії, і країна зобов'язана знати ці історії, бо це як приклади. Віолета Кіртока розповідає, тираж кожної з книг – 1000 примірників. Усі кошти, зібрані з їх продажу, вкладаються у створення нової збірки. Зараз авторка працює над створенням третьої частини книги. Каже, попередній список людей, чиї історії там будуть, вже сформований. У тому числі в книзі розкриватимуться історії й миколаївців. Я думаю, що у зв'язку з Миколаєвим я можу назвати, що дві історії людей, пов'язаних з Миколаєвим, там буде 79-ю десантною бригадою. Це буде історія Івана Базаренка, позивний хірург, який зараз несе службу по захисту Херсонщини, власне, і посмертна історія Жені Півня, Євгена Півня, його всі називають Женя Півень, який загинув 2014 року в Донецькому аеропорту. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини.